В Україні все частіше зникають діти. Торік кількість таких випадків зросла на 3000. І кожний – це окрема історія та драма. Діти просто губляться, тікають з дому. Але найстрашніше – їх іще й викрадають. От який процент малюків знаходять? Як дітей шукають в нас і як в Америці? Наталя Шумакова розповість. 10 тисяч заяв щороку про зникнення дітей. В Україні кожної години щезає чийсь син або донька. Як вона пропала, так і ждала, що вона прийде, і двері не закривала, думала, що зараз прийде. Тяжело, звісно, було одразу. Зараз, звісно, я сподіваюся, я жду. Світлана чекає на свою доньку уже ось 14 років. Юля пішла до подруги у сусідній будинок і не повернулася. Дівчинці було лише 9 років. Вона вийшла, вона взяла кульотик, я говорю, ти куди? Я говорю, вішеньки подарувати, все. Я коли ще на балкон вийшла, я не думала, що більше люди вже рукою помахала і улыбнулася, побіжала. Батьки Юлі звернулись до міліції наступного дня. Правоохоронці почали пошуки, опитали сусідів, родичів, друзів, але досі про долю дитини невідомо нічого. Я кожен день жду її, сподіваюся. Хочеться, щоб, ну, я цим мечтана, хочеться, я завжди говорю, щоб вона знайшлася, так обняти хочеться, не пускати. Їх теж досі шукають. Ось уже 6 років двох підлітків Максима Шкварка та його друга Рубена, які таємничо зникли у Львові. Що зараз із дітьми, не знає ніхто. А про цю історію пишуть у всіх американських ЗМІ. У Кентукі 14-річний підліток сам прийшов у поліцію і заявив, що він – Тімоті Піц. Мовляв, його викрали ще 8 років тому. І весь цей час утримували двоє чоловіків, які постійно мандрували автомобілем. Утекти хлопцю вдалося лише зараз. Правоохоронці перевіряють, чи говорить він правду. Взагалі статистика дитячих зникнень по всьому світу шокує. В Україні теж. Кількість зниклих дедалі зростає. Якщо 2017-го батьки подали 8 тисяч заяв, то торік – 11 300. В цьому році вже було близько 2 тисяч повідомлень про зникнення дітей. Поки що не знайдені 12 дітей. Наприклад, сьогодні за добу зникло 31 дитина, з них ще 9 не знайдено. Якщо в сім'ї зникла дитина, батьки повинні повідомити у правоохоронні органи негайно, а поліція має негайно починати пошуки. Якщо це маленькі діти, там, зокрема до 11 років, взагалі піднімається по тривозі весь гарнізон поліції того регіону, в якому зникла дитина, чи того міста, чи районного центру. Насправді є багато різних міфів про розшук дітей, що 3 доби, взагалі такого навіть немає в нормативних документах. Цього хлопчика знайшли на залізничній станції під Києвом. Про себе він розповідав тільки, що його звуть Денис. Не назвав ані прізвища, ані адреси. Небайдужі опублікували фото дитини в одній із груп у Фейсбуці. І за кілька годин батьки знайшлися. Їхній син просто загубився. Сообщения мы публикуем довольно часто о том, что пропадают дети. Иногда имеют место ненадлежащие отношения родителей, когда дети теряются, куда-то уходят сами, их находят замерзшими, сидящими где-то на лавочке. Ну, и в этом плане, конечно, нужно всім гражданам сразу бути на чеку, обращати внимание, визвати поліцію, визвати скору. За статистикою, 90% дітей знаходять у першу ж добу. Однак залишається ще 10, без блискавичного хеппі-енду. Особливо, коли йдеться про викрадення. Ця резонансна історія сталася торік у грудні. Ось відео з камер спостереження. Дорослий чоловік намагався викрасти 8-річного хлопчика, який сам ішов додому з гуртка. Він попросив дитину допомогти йому з планшетом у тихому місці. На щастя, в цей момент хлопчику зателефонувала його мама і наказала тікати, чим його і врятувала. Тож найперше, чому мають навчити батьки дітей, за жодних обставин нікуди не йти з незнайомцями на вулиці. Та найчастіше діти зникають із власної волі, просто тікають. Підлітки – це теж проблема, тому що це перехідний період, вони вже вважають себе дорослими, і їм не подобається те, що їм там кажуть батьки, вважають, що це дурниці. І це такий теж протест, своєрідний протест, коли йдуть і
потрапляют в разные ситуации. Важно понимать, какая потребность у ребенка за этим стоит. Иногда за этим может стоять потребность привлечения внимания. То есть я ухожу и таким образом обращаю на себя внимание. За этим может стоять какой-то конфликт с родителями, попытка наказать их. Порада психологів проста. Батькам треба бути уважнішими до своїх чад. Якщо ж дитина все-таки пропала, після негайного виклику поліції варто перевірити в соцмережі. Далі спробувати встановити місце перебування дитини за мобілкою. Крім того, в Україні є спеціальна гаряча лінія, куди можуть звернутися батьки. А це сайт із фото зниклих дітей. Далі соцмережі і телеефір. Головне – оперативно оповістити якомога більше людей. Найефективніший пошук, да, это быстро. Но, к сожалению, очень часто не сразу родители говорят, ищем на второй, третий день. Олена – волонтер из Дніпра. Разом із товаришами шукає зниклих дітей у співпраці з поліцією. Полиция, отделы, которые занимаются детьми, обращаются к нам. И они бросают к нам в чат. Ребята, такая-то ориентировка, так, нужна помощь, именно волонтерская. Нужно прочесать то-то, то-то, там-то, там-то. Мы быстренько списываемся в этом чате, съезжаемся на эту точку локации, и там уже вместе занимаемся этой работой. Тіна – волонтер і мама трьох дітей. Сама неодноразово брала участь у пошуках, але не думала, що зіштовхнеться з подібною ситуацією. Її доньки вирішили погуляти без телефонів. Дітей шукали по всьому Дніпру. І, на щастя, за кілька годин знайшли. Я взагалі ніколи не думала, у мене діти всі навчені цьому всьому. Не думала, що я з цим столкнуся когда-то. Ну, столкнулася з цим і я. Прийшли, кажу, той, мама, звини, телефони мені взяли, ми гуляли. У пошуку дітей важлива масована інформатака. Це добре розуміють, приміром, у США. Там щороку зникають понад 400 тисяч неповнолітніх. Успішно діє система пошуку Amber Alert. Це коли копи оголошують тривогу, інформацію про зниклу дитину поширюють по всіх можливих каналах. По радіо, телебаченню, на придорожніх рекламних щитах і за допомогою розсилки на мобільні телефони. Результат – більш як 99% дітей повертають додому живими. Наталя Шумакова, Ірина Розова, Олена Мендалюк, Даніель Косаковський, Геннадій Анікієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».